Чимненько вклонилася. Вибачте, що сьогодні я тут на святі опинилась. Звідси є такі чутки, що ти приніс дали зараз. Хіба вніс книжки, а в них тут кетчуп погано. Сьогодні тікнула, а в них тут кетчуп нема. Он зочі підійшли, дивись. Yeah.
вам бажаю відпочити. Усе щедрий, добрий вечір. Я дарую вам вінок. Мій віночок непростий, це таночок чарівний. Гей, подружки, гей, сніжинки, потанцюємо круг ялинки. Укриває залюбки. І ще самий менший
мушкетер у нас кличий вірш про зимоньку. Я паренька, підім хожу, сьогодні зимонька в поїздюсь. Наша зимонька, підім мішок, ти дуже сміла, жаміть сніжок. Ось і тепло, тоді жаміть діти. Літом кудова, можу мій пшениці, не жаміть, можу мій пісню. А зараз, дідусь Мороза, тобі наші малята заспівають зимову пісеньку. Потом врубай ледощо. Не пущу і
приготував вірш «Зимівка». Що сказати снігу сніговію? Хай сиплеться, а я собі помрію. Хай сіється зимівого зерна на луки, на роздоли, на озера, на пасовище, на морі динамі, на кусогори, урвища, канави, на болота замерзлі, на дороги, на сильфи, на чагарі, на сильфи, на сильфи перелоги, на сіта добро, зимівок, тиші, від снігу завжди на душі тепліше. А ти виходь, Рома, розповісти більше. По снігу сніг білого накидала зима. Дивіська, а дизайн, бо ялиночки нема. І чув тим лісом дід Мороз червоний його нос. Він зайчика, сливачика, а тут він приніс. Маленький сірий зайнко, іди до нас. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Прийшла пора санчат і лиш. Коли згорить, як стах летиш. Зима, веселощі пора, у сніжки грає дітвора. Дідусю Морозе, хоч нам пограти у сніжки? А так би я. Сніжки грає по охоче, грає хто і з ким захоче. А Морозець гор'який грає з нами залюбки. Білочко, тобі там не видно? Ні. Ні? Ну, хорошо.
Так, почекай, почекай, почекай. Корзинку. Білочку на корзинку. Тебе рукавички знімай. Знімай рукавиці, бо ти так шишку не нащупаєш. Так, кажемо. Раз, два, три. Скільки ви нас обирали ще є сочок? Ох, це було давно. Три. Ні, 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 давай, діду, діду будемо щитати. Кажи, дітки. Зараз подивимося, подивимося. Ану, дідусь, висипай. Сідай. Сідай.
Ох! Гостей усіх здивує, гарно, ходьте, затанцюємо. Хлопчики, запрошуйте їх. Торбі десь може і є, то ти може нашим є. Дітям. Може і є, так? Да? Значить, на нашим дітям тоді і сім роздасе. А наша сніжиночка Настінька ще забула розповісти віршика. Іди голосно, дідусеві морозу. Thank you.
це ось вашій групі подарунок. Дивіться, який подарунок приготував для нашої групи Дідусь Мороз. Щоб строїли казкові дзвонки та будинки. Це виховати цього. Ну я беру, а ви тоді будете гратися. Хай Дідусь Мороз до нас приходить почаще, приносить нам найкращі подарунки, правда, діти? Слухайтеся татусів, мамусь своїх, радуйте їх. А ви завжди радуйтеся посмішкам своїх дітей, і хай буде вам і вашим дітям здоров'я і щастя. Розсипайте, люди, друзі. Пішли, друзі.